Для того, щоб школа працювала, в ній має бути укриття. І всі заклади освіти, які можуть потенційно його мати, отримали в Одесі на це фінансування. За літо добре попрацювали, і ми маємо сьогодні 89 закладів, де вже воно готове, і приблизно таку ж кількість, яке буде готове протягом вересня. Нам дійсно дорікають, що окремі заклади виконуються довго-довго чекали. Я хочу одразу сказати, що ми не женемось за термінами, в нас є такий етап роботи з укриттями, як планування, проєктування. Після того, як спроєктоване укриття, його направляють цей проєкт на експертизу. І в нас є випадки, коли з експертизи він повертається на доопрацювання. Це абсолютно нормально, і ми мусимо виконати абсолютно всі вимоги людей, експертів, які розуміються на безпеці. Укриття в школах і в садочках ділиться на декілька типів. Є бомбосховища, у нас таких 4 в Одесі, всі інші – це найпростіше укриття. Питання батьків щодо гарантій безпеки дітей, ми мусимо розуміти, що найпростіше укриття, воно неодмінно гарантує безпеку від ураження уламками, осколками. І наше завдання і відповідальність педагогічного колективу полягає в тому, щоб негайно після сигналу тривоги дітей відвести до укриттів. Ми не можемо сьогодні, не будучи експертами військовими, брати на себе якісь речі, пов'язані з військовими діями. Ми в цьому просто не експерти. Але ми гарантуємо, що школа працює тільки тоді, коли первинне укриття прийняте відповідною комісією і має все, що зазначено у нормативних документах щодо цих укриттів. Має обов'язково вентиляцію, має каналізацію, водопостачання, має обов'язково протипожежну сигналізацію, має освітлення. В кожному укритті є комплект медичних засобів, є вода. І, звичайно, що ми просимо батьків, які сьогодні відпускають дітей до школи, мати при собі необхідні речі, які дитина візьме в укриття. Це може бути водичка, хоча вона там є, але щоб там не шукати її і не просити когось, добре, якщо у дитини буде своя маленька пляшечка з водою, може бути якесь печиво. В укритті діти обов'язково отримують психологічну підтримку педагогів. З ними поруч будуть вчителі. Там, де є можливість, продовжаться уроки. Там, де в нас великі укриття, і дітей можна розсадити в різні куточки цього укриття, цього приміщення, щоб класи не заважали один одному. Я хочу звернути увагу батьків на те, що коли ви крокуєте з дитиною до школи і чуєте сигнал повітряної тривоги, то, звичайно, до укриття ви можете зайти разом з дітьми і перебувати там той час, поки дитина знаходиться в укритті. Це ваше повне право, і в школі вам у цьому не відмовлять. Якщо сигнал тривоги лунає протягом освітнього процесу і діти знаходяться в укритті, ми дуже просимо батьків не відволікати звідти вчителів. Тобто виводити дитину з укриття ніхто не буде. Але батько або мама мають право туди зайти. Звісно, ми дуже не рекомендуємо ризикувати і ходити вулицями міста Одеси. Але якщо ви прийняли таке рішення і ви берете на себе відповідальність, то, будь ласка, спускайтеся до укриття самостійно і там вам, звичайно, віддадуть дитину. Хоча, ще раз підкреслю, це є небезпечно. І найбільш правильним виходом в цій ситуації є перебування разом з дитиною в укритті. Станом на сьогодні досить серйозна сума, це більше 300 мільйонів гривень, які ми витрачаємо на ремонти в укриттях. Дуже вдячні тим батькам, які долучилися до процесу контролю за цим дійством, людям, які допомагають нам своєчасно відреагувати на якісь недоліки, які можливі в процесі ремонту. Тим не менше, хочу сказати, що можу тільки подякувати людям робітничих професій, які все літо разом з нами виконували надважку працю. Це не просто іноді ремонт. Це повне переоснащення, коли стіни знімаються до бетону і повністю виконуються всі необхідні ремонтні роботи. Крім того, ви всі знаєте вже, що протягом останнього періоду 26 закладів освіти постраждали від обстрілів. На всі ці заклади виділені кошти. Дякуємо, що нам дуже допомогли і батьки, і волонтери. І перший період, коли ми прибирали сміття і закривали вікна плівкою, ми отримали цю дружню допомогу і підтримку. Надалі вже робота фінансистів і людей, які виконують ремонти. Ми замовили вікна і думаю, що найближчим часом більшість наших проблем буде вирішено.
Хоча є декілька закладів, які є пам'ятниками архітектури, де процес ремонту є більш складним і потрібно почекати більше часу. Тим не менше, можемо гарантувати, що фінансування на це місто виділяє, і, звісно, ніяких додаткових зборів в даному випадку з батьків бути не може. Це, до речі, стосується і укриттів. Повне обладнання укриттів у закладах освіти – це питання міського бюджету. Паралельно з тим, що в нас проходять ремонти, ми спробували побудувати. Я свідомо використовую це слово, тому що такого досвіду в Україні замало. Те, що ми бачили в інших містах, є або замалим для нас, або не зовсім влаштовувало нас за своїми технічними характеристиками. Тому спробували перші три укриття поставити у місті Одесі. І основною вимогою тендерній документації була наявність сертифікату на випробування бетону, на його стійкість. Знову ж таки, я хочу підкреслити, шановні батьки, ви, коли приходите до школи, ви спілкуєтесь з педагогами. Для того, щоб отримати інформацію детальну про технічні характеристики укриття, необхідно просто взяти в руки ці технічні характеристики. Вони є і на Прозоро, і в кожній школі. І ми наполягаємо, щоб керівник закладу освіти обов'язково демонстрував батькам той акт, який є підписаний з тими характеристиками укриття, які є в наявності.